Друзі, ми повертаємось до прямого етеру на телеканалі TV8+. З вами в студії Богдан Шемчук, друзі. І далі будемо спілкуватися на актуальні теми для нашого міста. Зокрема, будемо спілкуватися і про водовідвідну систему нашого міста, як вона облаштована, чому забруднюються наші річки і що робити, як очищувати наші водні артерії, зокрема, і міста, і області. Про це детальніше будемо говорити із Павлом Везденецьким. Це член правління громадської організації «Річки Хмельниччини». Вітаю вас. Доброго дня, шановні хмельничани. І також з нами на відеозв'язку є Якуб Дебальський. Це речник управління міських доріг міста Варшава, відділу стратегії та суспільної комунікації. Він буде ділитися досвідом Польщі, зокрема, як Польщі вдалося впровадити подібний проект. Пане Якубе, вітаю вас. Слава Україні. Вітаю сердечно, пане Якуба. День добрий, вітам всіх. Так, тож до ініціативи. Нещодавно представники громадської організації «Річки Хмельниччини» долучились до обговорення плану дій «Зелене місто» для Хмельницького, а саме його розділу «Вода». Вони звернули увагу на один з вагомих факторів – забруднення міського водосховища та південного бугу в межах міста. В річку виведено більше 15 труб, по яких туди спускається поверхневий сток. Хоча дощова вода є чистою, але вона змиває з вулиць весь бруд і сама стає джерелом забруднення для річки, якщо її туди скидувати без очистки. Щоб поверхневий сток був чистим, а вулиці та хідники не підтоплювались, слід розробити план управління дощовими водами. В Європейському Союзі міста вже багато років поспіль грамотно розбудовують водну інфраструктуру і спрямовують дощову воду на спеціальні заглиблені ділянки з рослинами та камінням. Це не тільки красиво, а ще й дуже корисно, очищає воду і зменшує навантаження на підземні дощові колектори. І я пропоную нашу з вами дискусію розпочати із того, аби ми запитали у пана Якуба безпосередньо, так, як це все влаштовано в Європі. Пане Якубе, розкажіть детальніше, коли ви почали трансформувати от свою систему, водостічну систему безпосередньо, і як наразі це ефективно? Пане речник, просимо скоментувати, де за жандрок міських зачав будувати огороди дощові в Варшаві. Так naprawdę dopiero kilka lat temu, na kilku ulicach w Warszawie coś takiego zastosowaliśmy. Ja tutaj nawet za mną widać przyniosłem taki mały schemat tego, jak wygląda obwód deszczowy. To jest coś bardzo prostego. To jest tak naprawdę miejsce w ziemi, które jest wypełnione takim materiałem, który jest przepuszczalny, który chłonie wodę. Jest na górze obsadzone zielenią, która wodę bardzo lubi. Więc to jest rzecz bardzo prosta, a bardzo fajna w mieście. Пан Якуб відповідає, що управління автомобільних доріг Варшави розпочало вже кілька років будувати ось такі дощові сади, огруди дощові. І це, направду, система є доволі проста. Тобто це правильно сплановане місце, куди відводиться вода, і за допомогою рослин ця вода фільтрується, рослини затримують зважені частки бруду, рослини навіть здатні деякі шкідливі речовини розкладати. І Варшава зараз систематично розбудовує ось таку мережу таких екологічних діляночок вздовж доріг. Тобто концепція така не позбутися якнайшвидше води, десь її під землю, брудну воду цю в підземну трубу загнати, а потім по цій же підземній трубі брудна вода потрапить в річку, в них в даному випадку Вісла, а правильно поводитись з водою. І ця система проста, вона знайома багатьом людям, які користаються дощовою водою на дачних ділянках, наприклад. То ви розумієте, що вода – це певна цінність. В місті вона теж цінність. Знову ж таки, от ми почули про те, що в Польщі ця історія активно розбудовується. Так? Наскільки це є ефективно, пане Якубе? І чи є якісь показники, завдяки яким можна відслідкувати ефективність цієї програми? Прошу пана речника скоментувати, як соускутечне огороди дещове і як соучудне в отримання? One w utrzymaniu w ogóle nie są trudne, dlatego że to jest coś, co w momencie, kiedy się zbuduje przy ulicy, jest to element, który w tym momencie już nie trzeba go utrzymywać. No te rośliny same są podlewane przez to, co spadnie z góry. Dla nas ogród deszczowy jest o tyle rzeczą ważną, że my to wykorzystujemy jako element infrastruktury drogowej. To znaczy, to jest z jednej strony zieleń przyuliczna, a z drugiej strony to jest coś, co pełni funkcję takiej
ulicznej kanalizacji. To znaczy, zwłaszcza jeżeli mamy problem z nawalnymi deszczami, z deszczami, które w bardzo krótkim czasie spada bardzo dużo wody, bardzo często kanalizacja przyuliczna nie jest w stanie tego wszystkiego odebrać, ta ulica jest zalewana, natomiast ogród deszczowy to jest jeden ze sposobów, żeby trochę tę wodę z tej ulicy odciągnąć, bardzo skuteczny. І пан Якуб відповідає, що управління міських автомобільних доріг Варшави, воно розглядає ось ці такі ділянки оцих дощових садів як елемент інфраструктури дорожньої. Тобто вони є нескладні в утриманні, тому що рослини, як бачите, вже відпадає проблема з поливом. От ми подивимося на Хмельницький, в нас постійно влітку сохнуть дерева, от нові платани висадили, вони засихають. А чому так відбувається? Тому що ми неправильно використовуємо оцю наявну поверхневу воду. А якраз от пан Якуб відповідає, що рослини фактично отримують оцю дощову воду і місто використовує ту дощову воду. Тому що коли ми робимо дуже багато бруківки, таких асфальтованих поверхонь, то дуже часто дренажна міська система, вона не в спромозі відвести цю воду під час великих дощів, великих злив. Тобто Варшава цілеспрямовано розбудовує оці такі дощові сади, ділянки по отриманню дощової води як елемент дорожньої інфраструктури. Вони є нескладні в утриманні, але потрібно їх правильно закласти. Рослини самі себе, так би мовити, вони живляться тою дощовою водою, поливати потрібно значно менше, хіба що тільки може при висадці. І Варшава дуже має позитивний результат від цього, тому що це є і елемент міського комфорту, це є і озеленення, тобто вирішується кілька дуже важливих питань, і громадяни, містяни Варшави дуже задоволені. Знову ж таки, пан Якуб зазначив про те, що ці системи, їх не складно утримувати, але тим не менш, хто відповідальний має бути за їх утримання, як в Польщі із цим? Прошу пана Жечника скоментувати, хто є відповідальний за утримання огородів дощових? Tak naprawdę w Warszawie jest tak, że my mamy osobną jednostkę, zarząd zieleni, czyli jakby osobną jednostkę, która zajmuje się zielenią w mieście. Natomiast siłą rzeczy ogród deszczowy to jest coś, co w momencie, kiedy jest budowane, no jest budowane przez nas, czyli przez jednostkę, którą ja reprezentuję, czyli zarząd dróg miejskich. Więc my to tworzymy. Przez pewien czas, w momencie, kiedy to powstaje przy nowej ulicy, my się tym zajmujemy, natomiast potem zajmuje się tym właśnie zarząd zieleni, czyli taka osobna instytucja w mieście, która się zielenią zajmuje. Przy czym, tak jak powiedziałem wcześniej, no nie ma tutaj dużej pracy przy zajmowaniu się ogrodami deszczowymi. No one sobie spokojnie rosną i spokojnie leżą przy ulicy. І пан Якуб відповідає, що, власне кажучи, управління автомобільних доріг Варшави при реконструкції вулиць, при розбудові нових вулиць закладає правильно геодезично ось такі ділянки, створює такі огруди дощові, тобто дощові сади, а потім у них є управління озеленення варшавське, і вже безпосередньо займається далі утриманням таких діляночок управління озеленення. Це не є складна робота, каже пан Якуб, власне кажучи, за рослинами їх треба, вони там правильно підібрані, тобто рослини є багаторічні, їх треба деколи підстригати, але не викошувати в нуль, як в нас, це часто ми бачимо, а тільки підстригати, інколи замінювати деякі рослинки. Ну і от хмельничани зараз бачать, що таким чином вода, оцей поверхневий стік, стає чистішою. Ну, ми тобто зараз і бачимо, як от відео облаштовані стоки в Варшаві безпосередньо, так? І це відео з Гданська. В Варшаві теж працюють такі системи, от пан Якуб про них, власне, каже, відповідає. Знову ж таки, пане Якубе, а якщо говорити все ж таки про якусь от допомогу, тому що от Польща і Україна зараз дуже тісно співпрацюють, якщо говорити про допомогу в облаштуванні подібних водовідвідних систем. Чи готова Польща якось допомогти, зокрема, місту Хмельницькому, чи все ж таки це от передача цієї технології, це вже можна вважати такою суттєвою допомогою? Я би сказав от від себе, перед тим, як задати питання пану Якубу, що кожна ідея, вона спочатку з'являється в головах людей, і потрібне спочатку певне навчання. Тому що не приїдуть польські працівники робити для нас, для міста Хмельницького, огруди дощові. Ми повинні вивчити питання. Пан Якуб, хотіли би ми запитати, чи можливе
допомога польський для України в навчанні ще, в з with learning approach. We would like to learn how to construct them. Tak, znaczy oczywiście, to nie jest, tak jak wspomniałem, to nie jest rzecz jakaś bardzo, bardzo skomplikowana. My też nie wymyśliliśmy tego sami. Tak naprawdę coś takiego jak ogród deszczowy to jest rzecz no, stosowana w różnych miejscach na świecie. My widzieliśmy poradniki australijskie, które tłumaczą, w jaki sposób coś takiego budować. Zresztą no, Australia każdą kroplę wody chce zatrzymać, więc im się to bardzo przydaje. W Stanach Zjednoczonych również tego rodzaju rzeczy są tworzone. W Polsce w Gdańsku również Gdańsko ogrody deszczowe, zresztą o tym chyba wspomnieliście. Gdańsk coś takiego robi. No, my to stosujemy, tak jak powiedziałem, jako element infrastruktury drogowej. To znaczy szukamy miejsc w pobliżu jezdni, w pobliżu ulic, gdzie coś takiego można ulokować, żeby to właśnie pełniło te funkcje, o których powiedziałem wcześniej. Oczywiście jakby jesteśmy otwarci na współpracę, znaczy jakby bardzo chętnie się podzielimy naszymi doświadczeniami, bo rzeczywiście zaczęliśmy te ogrody deszczowe instalować kilka lat temu, ale już na dużej liczbie ulic w Warszawie one funkcjonują, więc już pewne doświadczenia z tym, czy one się przydają, jak się sprawdzają, oczywiście mamy i jesteśmy otwarci do rozmów z każdym samorządem, który chciałby się dowiedzieć, jak to może wyglądać. Пан Якуб, власне кажучи, відповідає хмельничанам, що в Варшаві це не перше місто, яке почало розбудовувати ось такі розумні, такі природно орієнтовані рішення. Спочатку почав в Польщі Гданськ. Це не є, направду, такі якісь складні прям проекти. Тут потрібно розуміти, де може накопичуватись вода. Тобто спочатку треба подивитись природний рельєф от наших вулиць, де є такі пусті діляночки, як їх можна використати для такої малої ретенції. І от Гданськ почав вивчати австралійський досвід. Потім щось в Гданську зробила адміністрація, Варшава, столиця, підхопила і вже досить багато, за кілька років, коли існує ця програма, зробили ось такої дорожньої інфраструктури. Пан Якуб підкреслює, що це елемент дорожньої інфраструктури і озеленення, ось такий комбінований. І польські фахівці вже мають певний досвід, вони радо би поділилися з українцями, поки що дистанційно. Я думаю, що от я, як фасилітатор Європейського молодіжного водного парламенту, залюбки би допоміг влаштувати ось таку якусь додаткову подальшу інформаційну сесію, якусь таку лекцію безпосередньо, може, з інженерами, які цим займаються. Це, знову ж таки, повинен бути інтерес міської влади і повинен бути, перш за все, з моєї точки зору, інтерес в хмельничан. Якщо хмельничани хочуть, щоб місто було зелене, а Південний Буг ставав чистішим і принаймні повернувся до того стану, ну, хоча б років 50 назад, коли вода була набагато чистіша, то ми повинні разом працювати. Тобто в суспільства має бути запит на чисту воду. Якщо цей запит є, отже, влада почне шукати якісь вирішення реальні, я хочу сказати, не показуху якусь, так, а реальні. Так, про це ми зараз ще окремо поговоримо. Приклад Польщі ми маємо, до прикладу, як за ідеальний, так? І зараз будемо детальніше спілкуватися про те, як нам його впровадити. Пане Якуб Дебальський був з нами на відеозв'язку. Я вам дякую, що доєдналися. Дуже дякуємо, пане Якуб, речник за жонду Дрогмійських, міста Варшава. До відження. Так, пане Павло, давайте тепер будемо говорити про ті реалії, які є в Польщі, і як їх, умовно, ми можемо застосувати в нашому місті, аби, так мовити, ефективніше зробити водостокову систему, першу чергу нашого міста, і, по-друге, як очистити річку Південний Буг. Якщо говорити спершу щодо забруднення річки Південний Буг, з яких стоків вона забруднюється і наскільки зараз критична ситуація взагалі з річкою? От давайте будемо, пане Богдане, говорити про міське водосховище, тому що для хмельничан наше міське озеро, яке дехто називає міське водосховище, це такий об'єкт, де є міський пляж, люди там купаються, ловлять рибу, тобто це рекреаційний об'єкт. І якщо ми проаналізуємо дані, оці шматочки даних, які наша громадська організація «Річки Хмельниччини», я особисто як фасилітатор і IPW, ми почали збирати, то з року в рік відбувається погіршення показників. Чому так?
По-перше, змінюється клімат внаслідок діяльності людини. Літо стає більш сухе. Ви бачите, що періодів таких постійних малих дощів немає. А якщо є дощ, то дуже сильний. Тобто є проблема з водою через те, що недостатня кількість опадів. Кількість опадів почала зменшуватись. Але одночасно наше сільське господарство, от обласне, воно зараз ведеться за таким екстенсивним принципом. Тобто окремі такі господарства намагаються розорати якнайбільшу кількість землі, і вони розорюють впритул. От пан Анатолій Ткачук, він хмельничанин, один з творців, підкреслюю, Конституції України. Він нещодавно робив таку зйомку з дрона про витоки Південного Бугу, отам за Чортим островом, туди за Наркевичами. І розорали аж впритул до витоку Південного Бугу. Тобто, якщо відбувається таке розгорання, знищуються болота, знищуються дерева біля витоків річок, річки пересихають, вода зникає, природа нас покарає, і природа, що саме цікаве, природа, вона покарає ось цього фермера, який таким жадібним способом намагається збільшити свою ділянку там на якихось додаткових там 50 чи 60 сотих. Тому що зміниться клімат і посохнуть його, власне кажучи, зернові, або що він там посіє. Неправильне таке господарювання, тому Південний Буг забруднюється з трьох основних джерел. Сільське господарство робить несик, тому що добрива, пестициди, різні гербіциди змиваються дощами з полів. Поділля горбисте, це рано чи пізно потрапляє в водотоки. Далі, побутові стоки. В нас є такі СМТ, які взагалі не мають робочих систем очистки стоків. От Чорний Острів, подивіться, будь ласка, в Деражні величезна проблема. Тобто таких СМТ дуже багато. І така проблема була, наприклад, в Чеській Республіці і в Польщі. Я хочу сказати, що в Польщі була велика аварія на станції очистки стічних вод «Чайка». І вони в Віслу тоді вилилася велика кількість неочищених стоків, риба загинула. То після цього почали проєкт за допомогою, в тому числі, Європейського Союзу, і створили нові очисні. Тобто ось такі проблеми з водою, вони в Європі були. Але Німеччина їх почала вирішувати ще в середині 80-х. Польська Республіка в кінці 90-х зі вступом до Європейського Союзу. Перед Україною ще багато чого, ми ще, українці, повинні багато чого зробити. Але сільське господарство – раз, побутові стоки – два, і поверхневий сток – три. Тому що міста неправильно розбудовуються, ви знаєте, в нас дуже люблять класти плитки якнайбільше. І ми створюємо ось такі поверхні, де вода не всмоктується. І ми, по суті, сприяємо тому, що окремі ділянки будуть підтоплюватись. Тобто це неправильний менеджмент. Хочу підкреслити, що віце-президент Європейського молодіжного водного парламенту 23 травня на такій панельній дискусії якраз представникам департаменту комунальної інфраструктури міста Хмельницького розповідав про такий підход «інтегрований водний менеджмент». Тобто це сучасна така, сучасний науковий підхід, який розказує містяни, містопланувальники, керівники міста. Ось так слід розбудовувати місто, щоб не шкодити воді. Ось такі заходи потрібні, в тому числі, як оці огруди дощові, як поляки роблять, щоб поверхнева вода не забруднювалась. Далі, в нас велика дуже проблема, в місті немає, по суті, нормальної політики на те, щоб громадяни не смітили на вулицях. Подивіться, скільки недопалків от кидають в дощову каналізацію. Ці прямокутні решітки, да, це дощова каналізація. Там на кінці немає ніяких абсолютно очисних споруд. Це потрапляє зразу в Південний Буг. Тобто це прямий стік до річки відразу? На жаль, підземний. На жаль, так. От якраз голова громадської організації річки Хмельниччини Віктор Карван і пропонує провести громадську експертизу. Тобто зрозуміло, що очисні споруди для дощової каналізації – це дороге задоволення. Але принаймні певні природно орієнтовані рішення ми можемо зробити. Пане Павло, розкажіть про ці рішення, тоді що пропонує ваша громадська організація і чи координувались ви вже стосовно цих ініціатив, стосовно цих ідей вже із міською владою? Я можу сказати, що ось такі природно орієнтовані рішення ми зараз інтенсивно вивчаємо. Тобто регулярно, щотижня у нас проводяться такі зустрічі, де ми вивчаємо досвід різних європейських країн систематично. Аналізуємо, що зроблено в Варшаві, що зроблено в Гданську, зв'язуємося з цими людьми. От тому, власне кажучи, пан Якуб прокоментував. Тому природно орієнтовані рішення – це такі інженерні ідеї, да, які дозволяють оці природні процеси. Вода ж в природі насправді очищується. В природі немає бруду, немає ніякого сміття. Якщо ви подивитесь, все використовується. І ось ці природно орієнтовані рішення, навіть в Хмельницькому ми знаємо місця. От подивіться, будь ласка, по вулиці Зарічанській. Між вулицею Зарічанською і Південним Бугом в нас є заплава річки Південний Буг. От недавно там проклали нову дренажну систему, але перерізали такий природний
перехоплюючи канал. Тобто раніше вода, яка з вулиці Зарічанської, з тих пагорбів стікала, вона не одразу потрапляла в Південний Буг, вона на цій заплавній ділянці затримувалась в такому паралельному каналі. А тепер, це нам розказують, що це вдосконалення, зробили напряму ось такий канал, який напряму буде оцей весь бруд відводити в Південний Буг. Неправильно. Треба використовувати природно орієнтовані рішення. Тобто треба робити так, щоб вода в певних контрольованих ділянках затримувалась, відстоювалась хоча б, а потім перетікала в Південний Буг. Добре, якщо мова йде про Зарічанську, там, в принципі, на вулиці вода відстоюється, поки йде дощ. І ми бачили, як там вже і на чому там тільки вже не плавали, умовно. Як це так має бути вирішено, щоб і не було потоку? Давайте будемо розрізняти вулицю, яка закладена асфальтом, і заплавну ділянку, там, де трава. Окей, як її там організувати? Ми повинні дивитись на заплавну ділянку. Тобто дренажна система з вулиці, так, повинна бути. Але ця вода повинна відводитись не одразу в річку, а на таку ділянку з травами, з очеретом, які це все фільтрують. До слова про співпрацю. От регіональний офіс водних ресурсів у Хмельницькій області дуже активно підключився до роботи з нашою організацією. Позавчора ми брали участь в такому європейському семінарі, організованому на тему робітник екоінженерних робіт. Тобто європейці розуміють, що всі ці нові проекти з такими природними рішеннями на базі рослин, на базі фітотехнологій, вони потребують кваліфікованих робітників. І от ровер, регіональний офіс водних ресурсів, взяв з нами участь. Ми послухали такий цікавий семінар, як французи навчають людей це робити. Тобто перш за все, громада повинна захотіти мати чисту воду. Місто повинно працювати із громадськими організаціями, місто повинно шукати досвід європейський. Ми з радістю допоможемо міським чиновникам і громадянам теж. Я підкреслюю, громадяни, долучайтесь до наших заходів. Ми найближчим часом зробимо таку цікаву відкриту лекцію для громадян. Тому що нам заважає, як містянам в себе біля будинку використовувати оцю дощову воду. У мене біля будинку, наприклад, дощова вода чомусь тече по асфальту і затоплює гараж сусіду. Але ж ми можемо використати цю дощову воду. Тобто будемо допомагати і міській владі системно, і містянам. Помилки треба виправляти. Будемо аналізувати спочатку, що зроблено, що заплановано. І ось таку, спочатку з маленьких речей, не будемо одразу пропонувати якісь такі дуже великі проекти, тому що треба випробувати на маленькій діляночці. Перевага оцих природно орієнтованих рішень в тому, що вони можуть бути легко масштабовані. От пан Якуб, власне кажучи, і сказав, що вони почали з маленької такої діляночки на вулиці, розглядають це як об'єкт і дорожньої інфраструктури. Будемо допомагати міській владі. Навчання – це шлях до розвитку. Ось зацікавленість є з боку міської влади в цій співпраці? Я можу сказати, що регіональний офіс водних ресурсів зацікавлений. От, на жаль, департамент комунальної інфраструктури, ми поки що не бачимо взагалі ніякого інтересу до цього. Ну, люди дуже зайняті, може, не звертають уваги на якісь такі. Знаєте, інколи є така точка зору, що якісь екологічні рішення – це якісь фантасти. От я від одного з керівників чув, ой, так це ж екологічні активісти, вони ж там почнуть розказувати. Дуже багато говорити, а робити мало. Ну, я хочу підкреслити, що ми будемо достатньо проводити практичних таких заходів. Зробимо майстер-курс, майстер-клас такий по створенню ось такого дощового саду. Будемо це робити. Я впевнений, що тільки суспільство захоче мати чисту воду, то і міська влада почне рухатись. Налаштовані на співпрацю. Ось поки що ось такі в нас результати. Давайте щодо очищення річок. Як ми можемо очищувати річки, умовно кажучи, там без якихось там хімічних добавок, тому що там бачили, що там висипали в Південний Буг якісь чому ну, задобувано. Про те, що висипали в Південний Буг, я можу докладніше розповісти. Дивіться. Річка – це складна така дуже комплексна екосистема. Її можна порівняти здорову річку з тілом такого здорового атлета. Ми коли дивимося на людину спортсмена, ми бачимо, що в неї в організмі, наприклад, там 10-12% жиру. Ага, це спортивна людина. Чим більше відсотків жиру, тим гірше. Наше міське водосховище, воно збудоване в тих ще старих умовах, коли було більше дощів. Воно вже багато в чому замулилось. Тобто ніякого управління гідротехнічною спорудою, дамбою, нею ж треба керувати, трошки піднімати засувку, опускати. Там має бути правильний, розумний механізм управління. Там навіть водомірної рейки немає.
Тобто піти подивитися на дамбу, от є і фотографії, на жаль, я вам їх попередньо не скинув. Там навіть немає водомірної рійки, тобто рейки. Ми не знаємо, який рівень води в міському водосховищі. Немає ні одного сенсора, який би хоча б показував кількість розчиненого кисню в воді. Тобто в річку продовжує поступати кожен день через дощову каналізацію. От, на жаль, деякі автомийки в нас в місті Хмельницькому підключені до дощової каналізації. І ось ці дуже потужні миючі засоби, які містять дуже багато сполук фосфору, оця піна, вся ця вода, вона потрапляє не на очистку, хоча її неможливо очистити, тому що наші очисні споруди треба оновлювати, щоб вони могли фосфати видаляти з води. Вони не можуть цього робити, старий проєкт. Тому деякі є от такі автомийки, які скидають цю воду, забруднену фосфатами, в дощову каналізацію, а потім вона потрапляє в Південний Буг, і фосфати – це такий природний вітамін. Синьо-зелені водорості, ціанобактерії дуже радіють. Вони з одного грама фосфатів, це для них такий стимул до розвитку, утворюються кілограми цих синьо-зелених бактерій, ціанобактерій, синьо-зелених водоростей. А вони можуть генерувати токсини. Тому Буг постійно цвіте. Чому цвіте? Бо ми підживлюємо своїми відходами. Відходи наші – це корм для цих ціанобактерій, якщо грубо так скажемо. Далі локомотивне депо Гречани. Раніше там була система уловлювання нафтопродуктів, потім вона занепала, ніхто цим не переймається. Старі локомотиви, паливно-мастильні матеріали виливаються спочатку на якусь асфальтовану поверхню, а там потім є канави. От голова річок Хмельниччини Віктор Карван якраз і відео викладав, що, на жаль, в дощ величезна кількість нафтопродуктів виливається в Південний Буг, і є вже відповідь Державної екологічної інспекції, ідеї про те, що нафтопродукти перевищення в Південному Бузі, підкреслюю, не в канаві, яку ми сфотографували і про яку написали, а в Південному Бузі, в місці впадення цієї канави в Південний Буг, нафтопродукти в 2 рази більше, азотамонійний, тобто сеча людська, в 10 разів більше. І постійно ми вносимо цей бруд, це тільки в одному місці, що ми виявили. По плоскій в нас величезна проблема. Тобто роботи над очисткою наших річок як мінімум на 5 років. Тому зараз розробляється план управління річковим басейном, куди я хочу відзначити позитивно наше управління екології, деякі позитивні речі внесло по створенню розбудові очисних споруд для дощових стоків. Воно перегукується з цими технологіями, про які ми сьогодні говорили. Тобто певний крок є. І план управління річковим басейном буде підписуватись прем'єр-міністром України. Це дуже важливий документ. Я, як фасилітатор IPW, зараз залучаю європейських експертів. На жаль, от війна, росіяни знищують нашу інфраструктуру, намагаються поневолити український народ. І ми не повністю можемо сфокусуватися на своїх проблемах, тому що Росія постійно 400 років нам заважає розвиватися як європейській державі. Але от навіть в такий час війни я от хочу допомогти місту, хочу допомогти річкам, тому що я, попри те, що дуже люблю риболовлю, не ходжу на Південний Буг, мені боляче дивитися на оцю надзвичайно брудну воду, і мені прикро. Тому я свою енергію спрямовую на те, щоб допомогти людям дізнатись про проблему, допомогти людям дізнатись про шляхи вирішення, встановити нормальний такий контакт з міською владою і разом працювати. Тому що дуже-дуже багато роботи. Ви ж розумієте, за кожним проєктом є якісь певні технічні рішення реалізації. Надзвичайно загрозу я бачу в тому, що в нас от складається така ситуація, коли оця технічна сторона проєкту, не має компетенції. Тобто люди не можуть оцінити, чим оцей технічний проєкт краще від цього. Потрібно привнести якусь певну експертність сюди. Польських експертів, наприклад, чеських, голландських, ми зараз з ними працюємо. Тому це насправді дуже цікаво, хмельничани. Підтримуйте річки Хмельниччини, молодь, долучайтесь до Європейського молодіжного водного парламенту. Разом будемо працювати. Це чудово, що в медіа. Які терміни ми зможемо вирішити оцю проблематику річок? Скільки потрібно? О, як казав Себастьян Шклярик, то каже направди дуже довго. Тобто, дивіться, скільки річка забруднювалась, да? Починаючи з 2010-х років, десь, навіть із початку 2000-х, коли ми стали багатшими, почали використовувати багато фосфатних миючих засобів, ми величезну кількість сполук фосфору і азоту вже спустили в наше міське водосховище. Вони там в придонному шарі, в мулах оцих накопичені. Тобто той мул, що на дні водосховища, це таке концентроване добриво. І навіть якщо ми сьогодні чарівним способом припинимо
скидати недоочищені чи неочищені стоки, то ще певний час пройде, 2-3 роки, коли вода стане чистою. Ми можемо допомагати річці. Тобто, дивіться, вернемося до того, що я казав. Здорова річка повинна мати таку зону літоральну прибережної рослинності. Південний Буг, на ньому штучне таке радянське водосховище, яке було створено для живлення величезних заводів. Завод Нева, електронна промисловість, споживав велику кількість води. Тобто оце водосховище, яке ви бачите, хмельничане, це радянська економіка будувала не для того, щоб вам там гарно було відпочивати, а для того, щоб заводи отримували тисячі, сотні тисяч кубічних метрів води для тих процесів своїх. І потім недоочищені, на жаль, теж стоки скидали, там важких металів ще досить багато в намулах. Тобто водосховище створене як технічна водойма. Водосховище не має достатньої кількості літеральної рослинності. Очерет чудово очищує воду. Але відсоток цього очерету, якщо ми подивимося на аерофотозйомку нашого міського водосховища, то очерету там дуже недостатньо, там його дуже і дуже мало. Потрібно зрозуміти, хмельничани, ми або будемо мати в нашому міському водосховищі багато води, але брудної і поганої, або трошки менше води, але чистішої, ще менше. Тобто тут не можна дуже багато мати води, і щоб вона була чиста. Водосховище повинно мати певні режими. От як в жінок є певні цикли, в природі є певні цикли, так само в річці є певні цикли. Потрібне правильне управління цією греблею. Там ніяких режимів науково обґрунтованих немає. Тобто це така велика комплексна робота. Перестати забруднювати – раз, друге – почати допомагати річці відновлюватись. Перекошений повністю баланс по рибам. От ви розумієте, в нас в міському водосховищі є різні види риб, але деякі види риб зникнули. От, наприклад, майже немає єржа. Далі піскарів, коли ви останній раз бачили, вони зникнули. Гольянчик, така риба, гольян. Ось. Та неодноразово ми бачили, як риба, в принципі, просто спливала в заплаві річки Південний Буг, і все, і багато хто говорив про цю екологічну трагедію. З нашої точки зору, мікроскопічні водорості труять цю рибу, ці водорості небезпечні для людей, я хочу сказати, генерують потужні токсини. Тому от в Польщі, в Нідерландах, коли цвіте водойма, і бачать, що цей заквіт через синьо-зелені водорості утворюється, забороняють купатися. Ну, в нас цього ніхто не досліджує. Зрозумієте, системна криза екологічна, вона буде тільки наростати. От російська агресія проти України не дає нам займатися нормально цими питаннями, це погано, але оця екологічна загроза, вона наростає. Пане Павло, на завершення хочу запитати, а є у вас, можливо, якийсь проект чи план того, як все ж таки відновлювати річки, десь опублікований, аби наші глядачі також могли зайти, переглянути його, знайомитися з ним? Так, Богдане, ми в частині плану дій «Зелене місто», який буде фінансуватися Європейським банком реконструкції розвитку, є такий розділ «Вода», то громадська організація «Річки Хмельниччини» направила пропозиції, ми їх опублікуємо, тобто ми їх офіційно надіслали в проєктну групу. І далі ми зараз беремо участь в розробці плану управління річковим басейном. Тобто робимо такі документи. Дивіться, я не є повністю фахівцем, наприклад, екогідрологом. Але я як фасилітатор допомагаю, щоб небайдужі хмельничани, такі як Віктор Карван, такі як Всеволод Дубров, от Інна Куцька теж у нас є така місцева, дуже небайдужа до екології посадова особа. От я роблю, Павло Везденецький, таким чином, щоб наші хмельничани могли нормально, стійко працювати з фахівцями. От в Польщі є регіональний центр екогідрології, це така нова наука повстала, комплексна, яка вивчає річку, комплексну екосистему. І от Себастьян Шклярик був в ефірі одного з телеканалів, це доктор наук, хочу сказати. Тобто, будемо залучати європейських експертів. Це не я, Павло, придумую якісь ідеї, чи там Віктор Йосипович, хоча ми маємо певні пропозиції. Але ми системно працюємо, залучаємо експертів, допомагаємо комунікувати правильно, створити таку платформу взаємодії. І от тільки взаємодії ми можемо почати вирішувати наші проблеми. Зрозумійте, вода дуже критична. Вода – це основа життя, вода – це основа всіх екосистем. Хмельницький зараз, от чому так крізь пальці дивиться на стан Південного Бугу? Тому що ми п'ємо воду не з Південного Бугу, а з Чернилівського оцього родовища підземних вод. Воно закінчиться через 10 років. Хмельничани, згадайте, от хто дивиться з молоді, да, через 10 років у вас вже не буде такої артезіанської водички в крані, і ми зараз не цінуємо цю воду, вона насправді коштує копійки. Тобто вода
в пляшці коштує в 500 разів більше, ніж вода МКП «Хмельницькводоканал». Цінуйте цю воду, тому що це дуже якісна вода. Хмельницький – одне з небагатьох міст в Україні, де якісна вода в крані. От. Але, знову ж таки, ми недостатню кількість інвестицій робимо в водну інфраструктуру. Потрібно більше туди вкладати. І вода – це велика цінність. Чому чашка кави 35 гривень чи 25 гривень – це значить, хмельничани її п'ють, а коли тонна води разом з очисткою – 25 в районі 27, здається, гривень. Це ж разом з очисткою стоків і тонна води, то це 27 гривень. Ой, це багато. Ну, суспільство, зрозумійте, пані та панове, все має свою ціну. От ми зараз живемо за рахунок природи. Вона з нас плату візьме обов'язково. Тому давайте зараз починати віддавати борг природі. Бо потім цей борг буде такий великий, що наші з вами діти, вони не зможуть його повернути. Велика загроза. Давайте її зменшимо. Пане Павло, я вам дякую. Питання все ж таки дослідження там, того, як очищувати наші річки, це тема насправді не одного ефіру. Я думаю, що ми треба ще... чиновників запрошувати. Так. Хай розкажуть, що так. Вони я повністю задумали. Підтримую вашу ініціативу. В принципі, я думаю, що ми ще в наших ефірах будемо повертатись до цієї теми. З нами в студії Павло Возденецький, член правління громадської організації Річки Хмельниччини. Я вам дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Я ще фасилітатор Європейського молодіжно-водного парламенту. До зустрічі, хмельничани!